Друзі, всім привіт! Вибрався нарешті я на риболовлю, блін. Зараз часу зовсім мало, я думаю, ви помітили по тому, як виходять відосики, що не дуже часто. Але, я думаю, ближче до літа все буде покруче, тому що там час трошки з'явиться і буду частіше вибиратися на риболовлю. Так от, сьогодні вибралися на річку. Взяв я з собою фаворит X1. Зараз время, час у нас десь 9 година. Ну, я думаю, нормально. Ще до обіду можна покидати, походити. Так що, друзі, будемо пробувати ловити. Сподіваюся, що спіймаємо. Прицепив, опа, як ти? Прицепив я собі ось таку от приманочку поки що. Це Freak Slim від Selecta, новенька приманочка. Здається, в 2 дюймах, якщо не помиляюся. Зараз спробуємо під мостом половити щось. Можливо, окунь якийсь буде. І 4 грама джигріг. Ну, друзі, сподіваюся, щось буде, тому погнали ловити. Так, що, друзі, погнали пробувати ловити. Зараз спробуємо під мостом спочатку. Опа. А потім вже будемо дивитися, куди буде краще сходити. Під мостом, я думаю, якась рибка повинна стояти. Завжди тут стоїть. Водичка трошки піднялася, але прозора. Вже кувшинки повилазили, тому трошки складніше буде. Поїдемо, скоріш за все, зараз на вузьку річку, там спробуємо ще половити, можливо, там щось буде. Треба, до речі, глянути, що у нас по часу. Час ще, в принципі, є.
Жесть. Вило тільки кинуть. А де приманка? В шахті, да? Ну, хоч щось. Перша рибка за сьогодні є така. Невеличка, але приманку з'їла. Фрік слімчика. Здається, 3-дюймового. Якщо не помиляюся. Так, а ну, стій. Ти хоч віддай його мені. Ну, нормально зажерло, так? Я вам скажу, він там, он, в самій шахті. Так. Ну, віддай. Я ж тебе відпущу. Опа. Є, друзі. Все, що треба було зробити, це просто кинути далі. Я туди не кидав, бо там теж якийсь рибак сидів, ловив на поплавок. Але от треба було кинути далі, поставити до цієї приманочки 4 грама. І він на 4 грамах зробив так, щоб ця рибка клюнула. Та тихо ти, зараз. Стій, ну. Так, тепер знайти, де пачка цього силікону, бо я на нього, до речі, вже другу щучку спіймав, хоча це більш, як сказати, судакова приманочка. От вони. Сирік сліми. Да, 3 дюйма. Колір 900-й, друзі, тому кому цікаво. Так, ну що, ось така щучка клюнула на приманочку Freak Slim 3 дюйми і відправляється додому. Біжи. Блін, вона так ще на свічку вийшла там. Не хотів я дуже її піднімати, але все одно прийшлось. Так, ну, хоч одна рибка спіймана і то добре. Так, ну, давайте спробуємо ще раз туди закинути, а вдруг там її подруга десь сидить ще. Ну, з такою покльовочкою класною, просто жесть. Давай, спроба номер 2 буде, звідти ще рибка чи ні. Ну, це місце порадувало. Не крупною, але все ж таки рибкою. І саме цікаве, що ось сидів там рибачок. І тільки він пішов, думаю, ну, якраз кину по прямо, як я і хотів. І там вона і сиділа.
Ну що, друзі, ось така в нас сьогодні риболовля вийшла. Звичайно, я думав, буде покраще, тому що якби рибка повинна була віднереститися, почати клювати, але окунь, як бачите, зовсім мовчав. Щучка під кінець все ж таки одна клюнула, до речі, на приманочку. На новеньку від селекта Creek Slim. Ну, друзі, я сподіваюся, вам відосик сподобався. Скоро будуть ще цікавіші. Я думаю, наступний вже буде відос з риболовлі на поплавочок. Ну, а можливо, ми просто кудись поїдемо на спінінг ще. Тому, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Ну і всім до зустрічі!